Три тижні тому фракція Радикальної партії приходила на засідання уряду, де ви дали можливість звернутися до вас щодо відставки міністра, заступника міністра охорони здоров'я Лінчевського. Того, який сказав, що онкохворі все одно помруть без варіантів, і тому немає потреби їх лікувати. Ми висували вимогу про те, щоб уряд прийняв рішення про його відставку. Ви надали доручення службі, державній службі провести експертизи, провести розслідування і так далі, і так далі. Хоча яке може бути розслідування? Хіба серце не підказує, що державний службовець, який з неповагою ставиться до людей, повинен просто піти в відставку? Які треба розслідування? Що треба розслідувати? Помічниця президента Сполучених Штатів на слуханні в Сенаті сказала про Маккейна, ви його не слухайте, він все одно помре, і вона пішла в відставку. Ваш заступник міністра охорони здоров'я розказує онкохворі, хворі все одно помруть, і ви його прикриваєте і досі не відправили у відставку. Ми вимагаємо, якщо у цього заступника міністра охорони здоров'я немає серця і розуму, ми вимагаємо від вас прийняти рішення і щоб уряд відправив його у відставку. Це перше. Друге. Що робить уряд для того, щоб знизити вартість ліків? Заступник міністра охорони здоров'я сьогодні тут звітував про медичну реформу. Для мільйонів людей сьогодні недоступні ліки через їхню завищену вартість. У 5-10 разів ліки в Україні дорожчі, ніж в сусідніх країнах. Відсутність державного регулювання цін на ліки приводить до того, що одні ті самі препарати в двох сусідніх аптеках коштують з різницею в 100-200 гривень. Рентабельність на продажі ліків космічна. Ви досі не ввели референтне ціноутворення для того, щоб знизити вартість ліків. Ми ініціюємо запровадження кримінальної відповідальності аж пожиттєве ув'язнення за продаж фальшивих ліків. Ось план дій, що треба зробити, щоб ліки стали дешевшими. Ми вимагаємо від вас розширити перелік ліків за програмою «Доступні ліки», зокрема від онкології, антибіотики, надавати безплатно. Тому що, не дай Бог, людина захворює на рак, останнє треба винести з хати, в борги величезні влазять. І все одно не вистачає. Тому що держава фінансує не більше 6% придбання ліків по онкології. Внаслідок цього мільйони людей не можуть купити ліки, у них немає якісного нормального життя, вони хворіють і помирають достроково. Що робить уряд для того, щоб знизити вартість ліків? Коли уряд почує і підтримає наші пропозиції по зниженню вартості ліків? Для того, щоб зробити їх доступними для мільйонів людей, зробити якісне життя для українців. Одиниці можуть поїхати лікуватися по закордонах. Більшість українців нікуди поїхати не може. Давайте дамо їм можливість лікуватися в рідній країні і мати доступні ліки. І наступний виступ, дві фракції також...